Час від часу проводжу цей тренінг матриці народження, коли треба проповзти по родовому каналі, тобто вернути себе назад для того, щоб змінити своє життя. Але наші дітки дуже мудрі, вони це відпрацьовують абсолютно по-іншому. Вони, наприклад, ну, в кого маленькі дітки, ви знаєте, вони ховаються під стіл, роблять халабуди. Що вони роблять? Вони собі роблять такий внутрішній, внутріутробний світ для того, щоб там от для себе відновитися, знайти ресурс. Ця перша матриця означає внутріутробний період, коли дитинка знаходиться в утробі мами, і фактично це є океанічний екстаз. Друга матриця. Коли дитинка знаходиться в утробі матері, приблизно з 6-8 місяців матка починає стискатися, і дитинку готують до того, що я тебе звідси, ну, ти підеш звідси, ти тут не назавжди. Тобто всі ми переживали оце вигнання з раю. Всі, на певному підсвідомому рівні. Третя матриця – це безпосередньо проходження родового каналу. І на сьогоднішній день логопеди, дефектологи говорять про те, що дітки, які кесарські, вони не проходили масажику голови і, відповідно, є певні логопедичні проблеми. На психологічному рівні це виражається в тому, що десь недостатньо зусиль для того, щоб добиватися того, чого я хочу. Четверта матриця – це коли дитинка народжується і вона чужа в цьому світі. Такі чотири моменти, які ми пережили, фактично нас готують до того, що нас чекає в житті. Перша матриця – це дитинство. В дитинстві що? Годують, турбуються про нас, кажуть нам, як нас люблять. І ми вбираємо в себе цю любов. Чим більше ми її вберемо, ну, не можна дитину зіпсувати любов'ю. Чим більше ми беремо любові, тим більше ми її можемо дати. Друга матриця – це підлітки. Виставляються рамки. Дитинка питається, можна це зробити? А наскільки можна це зробити? Третя матриця – це зрілість. І зріла людина від підлітка відрізняється тим, що зріла людина знає ціну питання. Тобто доросла людина, виконуючи, дотримуючись певних правил, вона знає, що я можу зробити все, що завгодно, але я несу за це відповідальність. І четверта матриця – це старість, коли людина, життя проходить мимо, і людина дивиться, спостерігає, що відбувається. Життя йде мимо мене. Тобто, перше, ніж ми народитися, Господь Бог нам вже розказав, що нас по цьому життю чекає. Ці матриці накладаються на стосунки. Тобто і в цьому плані ми знаємо, як ми будемо будувати стосунки з протилежною статтю, або з друзями, або навіть із дітьми.